в розділ «Конкурс» і прислати нам уривочок оцієї пісні, яка зараз пролунає один день. А переможцю ми подаруємо, у нас, ми потім можемо розказати вам, що. Так, зараз кажи, да? Що подаруємо? Переможцю ми знімемо професійне промо-відео. Нічого. Або музичний кліп. Запишемо пісню на професійній студії україномовну, яку треба десь знайти. Ось. І ця пісня попаде в ротацію на радіостанцію «Країна ФМ». А ще в нас буде сертифікат на дуже нормальну суму в караоке-ресторан. 20 тисяч доларів. Пожизєли. Пожизєлий сертифікат. Що, танці будемо робити, ні? Ну давайте, хлопці, давайте. Підтримайте. Будеш ти один шанс і уяви розцінені невагомості. Розцінені невагомості. Я і ти розцінені невагомості. Чому більше одразу спахнути омі? Очі твої, омочі тоді, я хочу туди шалені палки у шмейній зямі. Тикаю часу дисказ і про нас, кожен раз тисну газ, рейбас і співаю пісні. Так, в мені вдах. І хай ти мій акт, як ти мій знак, ти мій досконалий смак, ти мій простір і мій дах. І о щось у трояндах, все волосся пригадай, як, наче досі я юнак. І так, то знак багато, шо хлопчак, бо коли кохаєш так, звичайнісінький дурак. Я очі твої не міг не побачити. До відкраси я збожеволів і прошу побачення. Один день, одна ніч, можливо, на ранок вже закоханіш. Один шанс і уяви, можливо, залишимось назавжди. Fuck all my scenes.